Я вважаю, що краще так не буде. Я думаю, що має бути в селі сільська рада, має бути голова сільської ради, і має бути представник, і має працювати ця сільська рада для села. Ось. А вже як об'єднання, це вже кілька сіл, одна сільська рада, і просто напевно, що я, наприклад, в цьому не бачу результату. Моя думка, що села у нас зараз потребують такої максимальної уваги, а уваги вони цієї не отримають. Можливо, в країні є різні проблеми, скажімо, що оправдує таку ситуацію, але об'єднання, на мою думку, принесе позитивний результат і насамперед таким маленьким громадам, як села. Приєднавшись до районів, люди, мабуть, будуть залишатися в селі, тобто села наші не будуть вимирати. Так і треба, щоб воно було. Щоб була якась єдність, я так думаю. Бо раз нема єдності, то нема діла. Мені кажеться, що як є, так і хай буде. Тобто не треба нічого. Мені так кажеться, щось, я так думаю. Вроді би нормально все, а так хто його знає, як воно буде. Може, воно і краще буде, не знаю. Я прожила все життя так, то вроді би все нормально. Це для того, щоб ми наближалися до європейських стандартів, розвивали місцеве самоврядування. Я думаю, що це позитивна ідея. Якщо люди цього хочуть, то воно буде їм на користь. А якщо це проти волі людей, відповідно, буде зовсім інший результат. Надіюсь, що воно піде на користь нашої держави. Процес об'єднання – це завжди такий діалектичний процес, тому що будь-яка система, яка складається з елементів, вона однорідно не може існувати. Відбувається процес склеювання тих елементів. Якщо кожен елемент тих сіл буде нести хорошу енергію, хороший настрій, хороші вчинки, то тоді система буде позитивна.